Це Василь Бабіля, фахівець у сфері туризму, працює екскурсоводом вже понад 40 років, каже, за цей час пережив кілька криз. Перша після Чорнобильської катастрофи, друга в 90-х роках, коли людям було не до подорожей і розваг, і зараз карантин у зв'язку з пандемією коронавірусу. Туризм вимер повністю. Туристів немає. Ніхто до нас не приїжджає, галузь стоїть на нулю. І всі настоящі працівники туризму практично стали тепер безробітними, бо роботи зовсім немає. І то і басейни, і кругом що термальні води взяти. Гірські райони могли б жити дуже-дуже прекрасно якраз із-за туризму. А тепер із тим вірусом вже практично 4 місяці ми зовсім не працюємо. А всі мають сім'ї, мають своїх дітей, а треба якісь гроші заробляти, щоб то все, як кажуть, обезпечувати. Пан Василь обурений, якісь подвійні стандарти. Одним можна возити групи до родзинок Закарпаття, до прикладу, зі Львівщини, Івано-Франківщини, а місцевим гідам – ні. На межі виживання опинилися представники готельно-ресторанного бізнесу та громадського харчування. Я вже четвертий місяць не працюю, не працює і готель, і не працює кав'ярня. Ну, я знайшов в цьому і хороша справа в тому, що я міг за 3 місяці повністю зробити ремонт. Але тепер виникло питання, що немає коштів, важко утримати своїх колег, оскільки вони мають тримати свої сім'ї. І я не знаю, наскільки я зможу це їх підтримувати. Це по-перше. А по-друге, знаєте, життя якось зупинилося, тому що не кожен може лежати на дивані і чекати закінчення епідемії. Я би хотів жити соціальним життям, хотів би комунікувати з людьми. У мене у кав'ярні дуже велике культурне життя. Всякі у мене і джазові концерти, етноконцерти, у нас багато подій, презентація книг. Це все пропало з мого життя. Дивлячись про фінансові збитки, які я маю. Я вважаю, що все треба обнулити, все зробити, як було раніше, оскільки не знати, що буде більше шкоди від пандемії, чи від шкоди від того, що ми всі втратимо все. І я би сказав так, все по нулям, і давайте кожен має піклуватися про своє здоров'я. Представники туристичної галузі, сфери громадського харчування, індустрії гостинності та спортивних закладів зібрались у півдні біля пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності в Ужгороді, щоб озвучити свої проблеми, які потребують нагального вирішення ужгородському міському голові. Чому рішення після 22:00 не працювати? Як правило, що це тепер? Літо. Літом люди приходять з роботи. Дома відпочили, на жару вони не прийдуть сідати. Приходять вечором 8-9 вечора сісти, відпочити. Даймо людям відпочити. Питання стоїть, ми не кажемо, що тут ми будемо якийсь шум. Ми будемо старатись тихенько, дотримуватися, 4 чоловіка. Це наше основне питання сьогодні. Нема ніякої доказової бази тому, що люди заражаються коронавірусом іменно після 10 і іменно на терасах. Все, це наша позиція. Міський голова відреагував на позицію бізнесменів. Сьогодні відбулося засідання міської комісії «Тепленес», на якій ми підготували звернення до керівництва області, щоб переглянути рішення обласної або регіональної комісії «Тепленес» щодо верхньої межі роботи закладів громадського харчування, ресторанів, кафе на вулиці після 22 години. І ще у нас одне є звернення також до керівництва області, до регіональної комісії стосовно роботи громадського транспорту у суботу і неділю. Ми розуміли чітко, що не все залежить від нас. Є постанова, як Кабміну, щодо заборони закладів громадського харчування всередині приміщень. Розумієте, так? Да? Це постанова Кабміну. Ми зобов'язані це виконувати. Відповідні звернення від міської ради направили очільнику краю. Підприємці сформували ініціативну групу, яка озвучить позицію сьогодні о 18-й годині голові обласної адміністрації Олексію Петрову.